Якщо ви чуєте, як зараз займаються ремонтами мої сусіди, я дуже перепрошую. Заговори як нейтів. Признавайтеся, скільки разів ви чули цю фразу? Одразу відкриваються широкі перспективи, і лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Але при цьому зрозуміло, що треба дуже і дуже тяжко працювати, щоб отримати горде звання «Говори як native speaker». А тепер подумайте, чи це справді те, що вам потрібно. Лінгвік, передаю слово вам. Так, дякую. Окей, одна справа, якщо ви актор чи акторка в Голлівуді, і ви, допустимо, з Англії. I was completely obsessive, and I would do it over and over and over again. I was 11. His name was Robert. He used to come over to the house all the time. Шотландії чи Австралії, і вам потрібно мати дуже гарний американський акцент. В такому випадку ви наймаєте собі акцент-коуча. Hi, my name is Eric Singer. I'm a dialect coach. Може бути отакий дуже привабливий пан. І починаєте робити вправи на вимову. Повторюєте їх 1 раз, 2, 3, 4, 800. Аж поки ви не доб'єтеся необхідного вам результату. Чому я вирішила зробити випуск про те, як можна говорити так, як носій мови? Скільки разів ви чули таку фразу? Але ж нейтів спікери говорять саме так. Знаєте що? Начхати мені на те, як говорять нейтів спікери. Тому що я і так вже вивчила їхню мову до такого рівня, що я розумію, що саме я не розумію. І я вже чую всякі ображені голосочки типу «Як так? Можна не хотіти вивчити мову ще краще? Ти ж сама вчитель інглішу». А я вам покажу ось це. З цим стикаються багато викладачів іноземних мов, але викладачі саме інглішу – це дуже показове явище. В одному зі своїх попередніх відео я вже говорила про те, як я hate English, і це також інша сторона медалі. Є купа країн, таких як Південна Корея, Японія та країни Близького Сходу, куди викладачам не нейтівам шлях закритий просто тому, що вони не нейтіви. І ти можеш просто обтертися своїми дипломами, сертифікатами і чудовим резюме та 10-річним досвідом, але ваше CV може навіть не дійти до HR. Можу також поділитися ще одним випадком з особистого професійного досвіду. Коли я поїхала в Китай викладати англійську, то в мене була ціла купа колег з різних куточків світу. Були колеги практично зі всіх англомовних країн, Сполучених Штатів, Англії, Ірландії, Нової Зеландії, Австралії, так і італійка, угорка, мексиканка та багато інших представників різних країн. І здавалося б, мир, дружба, інтернаціонал, супер-пупер, можна прищеплювати китайцям західні цінності, наскільки дозволяє сам Китай, звичайно. А потім я дізнаюсь, що мій колега з Ліверпуля, якого я не розумію через його сраний акцент, до того, як працювати інгліш-тічером в університеті, працював зварником. І так, зарплата в нас абсолютно однакова. Так що, знаєте що, native спікери? Fuck you and hope you understand my Slav accent, bitch. Забийте, раді Бога, на цю фразу «так говорять native спікери». Тому що навіть самі нейтіви не знають, як говорити правильно. I know you're speaking English, but it ain't my English. All right? І ви не є нейтівами мови, яку ви вивчаєте. Ви її вивчаєте як ще одну потрібну вам для чогось навичку для роботи, навчання або спілкування з коханою людиною. Виберіть те, що вам підходить найбільше. Інша аналогія. Всі ходили до школи і в школі мали українську мову, зарубіжну літературу, історію, фізику та англійську умовно. І чомусь дуже часто в людей є комплекси типу «От, я в школі вчив англійську, а зараз я англійською абсолютно не можу спілкуватися».
Окей, люди, можливо, ви в школі також вивчали фізику і зараз не займаєтеся ракетобудуванням. Але чомусь через це немає ні в кого ніяких комплексів. Чому? Ну, тому що на математиці всі казали, нащо мені та математика, в мене є калькулятор. Те саме з англійською. Знаєте що, а наш вам та англійська? У вас є Google-перекладач. Якщо для прийому на роботу у вас вимагають Perfect English for Perfect People, ну, тоді зрозуміло, що треба буде тяжко гарувати. Якщо вам просто скучно і хочеться з кимось поговорити на інгліші, то HelloTalk вам в поміч. Ще одне, просто на подумати. В Сполучених Штатах, які на даний момент так є монополістами на англійську мову, державної мови як такої немає. Тобто англійська, якою вони послуговуються, не є їхньою державною мовою. Окей, думаю, на сьогодні досить. Всім дякую, всі вільні. See you next time.